або в холоди мерзнути, або постійно боятися пожежі. Мешканці будинку на вулиці Демократичній у Дніпрі нарікають на застарілу щитову. Переймаються, якщо дім переведуть на автономне опалення, одного дня може зайнятися. Що на це відповідає балансоутримувач і як про автономку відгукуються інші мешканці – дивіться в сюжеті. Перейшов на автономне опалення ще у 2020-му. Кирило каже, аби економити в майбутньому, зібрав 35 тисяч гривень та підключив керамічну електропанель. Тепер же хлопець не натішиться, вважає, вчинив правильно. На сьогодні наші сусіди, які вже вимушено переходять на електропалення, вони платять понад 50 тисяч гривень, тому що наразі бажаючих багато. І фахівці значно підняли ціни, тому що і електробатарея подорожчала, і самі будівельні матеріали. Маючи централізоване опалення, Кирило платив у сезон до 3 тисяч гривень. За автономкою економить більш ніж 30%. Та плюси не тільки в цьому. Окрім опалення, каже хлопець, встановив ще й лічильник, який заощаджує енергію. Це допомагає економити кошти з 23:00 до 7:00 години. Можна платити половину вартості електроенергії. Мається на увазі, вночі квартира нагрівається, зранку температуру зменшуємо і протягом дня тепло зберігається за рахунок утеплених стін. А от сусід хлопця Сергій перейти на автономне побоюється. Говорить, коли всі почнуть підключатися, щитова може не витримати і зайнятися. Щитова не витримає, тому як все старе. Вот. Я как бы проти переходити на електроотоплення, тому що ні одна проводка, ні в одній квартирі більше двері не витримає цього. Остаємося, виходить, без тепла. Однак у керуючій компанії, яка відповідає за цей будинок на Демократичній, заспокоюють. Боятися мешканцям нічого, бо щитову регулярно перевіряють фахівці. Оглядається два рази в рік, осінньо-весняний осмотр. Заявок на те, що в них неякісне електропостачання в мешканців будинку, були відсутні. Наразі щитова в робочому працездатному стані. Якихось додаткових ремонтів не потребує. У такому разі проблеми щитової не має бути, запевняють у комунальному підприємстві. Та додають, якщо ж мешканці потребуватимуть збільшення потужності на будинок, можуть звернутися до оператора розподілу. Нададуться пакети документів для подачі заяви приєднання. І мешканці зможуть тоді збільшити потужність. Тим часом у ДТЕК радять дотримуватися кількох правил, аби не залишитися без електрики взимку. Зокрема, не перевищувати дозволену потужність, розподіляти навантаження електроприладів, використовувати нічне енергозбереження, перейти на так зване трифазне підключення та стежити за справністю внутрішньобудинкових мереж. Гайміна Арнаут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».